Найнижчий показник за часів незалежності України. За даними ЦВК, явка виборців на голосування цієї неділі склала 36,88%. На Закарпатті ж близько 41. Чи здійснили свій громадянський обов'язок мукачівці? І які причини їх неявки? Зараз поцікавимось. А ходили, так. Ми ще наївно віримо, що все-таки ми щось можемо змінити. Все-таки, особливо молодіж. Ні. А чому? Я за Христа проголосував в 93-му. Звісно, у мене внуки ростуть, будущее моїх дітей. Так, я ходив голосувати, доброго дня, тому що мені не дала влада право голосу, тому його варто використати. В обласному ж центрі Ужгороді 25 жовтня прийшли проголосувати 39,7% виборців. Не ходив, звісно, бо не хотів. Звичайно, як же, я громадянка України, маю право проголосувати, тому так, ходила. Ні. Чому? А тому що не я кому вірю. Так, звичайно. Ну, тому що я рахую, що я громадянин України і вирішую долю своєї країни і свого міста. Ні, не ходила. А чому? Тому що був зайнятий. Ходила, щоб порядок у нас був, щоб все було за законом, щоб ми наводили якісь порядки, щоб краще жили. Ходив, але я не відсвіт, я з хуста. Просто подивитися, хто прийшов, хто прийшов, хто пішов. Тож, як бачимо, половина опитаних закарпатців на вибори не пішли. Серед основних причин – робота, скептицизм, карантинні обмеження. Однак соціологи твердять інше. До прикладу, професор та доктор філософських наук Євгеній Головаха зазначив, пандемія – це один з чинників, але не головний. Просто є певне розчарування людей в тому, що на місцях щось можуть зробити нові обличчя. Якби люди вірили, що можна прийти змінити ситуацію, то явка була б більшою.